За минулий рік в Україні офіційно було зареєстровано майже вдвічі більше шлюбів, ніж за попередній. А ось розлучень, навпаки, майже втричі менше. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. За інформацією Міністерства, у 2022 році шлюб вирішили розірвати майже 18 тисяч пар. Для порівняння, у 2021 році зареєстрували 29 587 розлучень. Найбільше розлучень у 2022 році зареєстрували у Києві. Там розірвати стосунки вирішили понад 2,5 тисячі пар. На другому місці Дніпропетровська область, де розлучилося трошки більше 2 тисяч пар. Також шлюби активніше розривали у Одеській, Київській та Харківській областях. Про причини цих явищ говоритимемо зараз із психологом Віталій Гаврилюк на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Віталію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Пане Віталію, чи прогнозовано, на вашу думку, чи прогнозовані, на вашу думку, ось такі цифри, що воєнний рік, триває повномасштабне вторгнення, і одружень насправді було зареєстровано більше, ніж розлучень в Україні. З чим це пов'язано? Знаєте, я думаю, що, на мою думку, не прогнозовано, тому, мабуть, ми, українці, здивували себе і в цьому. Тому що стресові ситуації, навпаки, мали б спричинити до того, що розлучень було б більше, одружень, мабуть, менше. Але все-таки, мабуть, щось відбулося з нами, ми об'єдналися, ми отримали якийсь такий, знаєте, внутрішній імпульс, і це сприяло все-таки стосункам в кращу сторону. Що впливає на стосунки в такі стресові періоди? Впливає в першу чергу те, що в сім'ях з'являється все-таки більше напруги, все-таки більше з'являється важких таких моментів. Тобто все, що було до війни, воно посилюється. Те, що було погане, воно стає більш актуальним. Те, що було хороше, воно стає дуже хорошим фундаментом для стосунків. Це я кажу про стосунки, які збереглися в плані того, що чоловік і дружина разом. Є ж, правда, випадки, коли хтось поїхав за кордон, чи чоловік, чи дружина служить у ЗСУ, і це розлука, яка теж, зрозуміло, впливає. Тут вже впливає депривація, тому що не можна доторкнутися до партнера, не можна обійняти, не можна відчути іншу людину, а це все-таки дуже сильно впливає на наш психологічний, і навіть фізичний стан. Пане Віталію, а шлюби під час повномасштабного вторгнення, чи можна назвати їх такими більш імпульсивними? Адже розуміємо, що часто це шлюби відбуваються з військовими, так, які йдуть на війну, або ж все-таки це, в принципі, війна підштовхує до таких кроків, які вже давно назрівали, на вашу думку? Знаєте, з однієї сторони, я думаю, що так, імпульсивності тут більше, але мені хочеться так оптимістично на це дивитися, що все-таки, можливо, в кризових таких ситуаціях непростих ми більше відчуваємо все-таки себе. Тому мені хочеться вірити, що це шлюби, які більш такі, знаєте, відверті. Тобто люди зрозуміли, що, правда, навіть під час війни, навіть під час такої непростої ситуації, да, люди хочуть бути разом, люди хочуть поєднати своє життя. Тому що не один раз так я і в своїй практиці спостерігаю, і в своєму житті, що саме в таких екстремальних ситуаціях вдається краще відчути себе, отакі, знаєте, такі глибинні наші потреби і імпульси бажання. Пане Віталію, дайте декілька порад, як зберегти шлюб і почуття під час повномасштабного вторгнення, під час такої повномасштабної війни, попри все, як зберегти це почуття на роки? Знаєте, почну, мабуть, більше зараз все-таки у нас ще початок року, такий, да, ще лютий, це спланування. Тільки під час війни, от те, що я раджу своїм клієнтам, планування має бути
більше в форматі мрій. Тобто ми не дуже знаємо, що буде через тиждень, через місяць, можливо, навіть через рік. Тому от для сімейного формату дуже добре підійшло би, якби люди все-таки мріяли про якесь прекрасне майбутнє своє особисте і країни. Друге, це однозначно, і ще раз я на цьому підкреслюю, це дуже важливий момент говорити. Однозначно парам, подружжю, сім'ям потрібно говорити один з одним. Саме це будує такий дуже важливий фундамент для майбутнього. Ото це, знаєте, розуміння, контакт, почутість. Да? І останнє, що б я порадив, ви знаєте, такі вже психологічні, психотерапевтичні такі нюанси. Є такі два питання, які дуже важливо задавати один одному. Перше питання, вони дуже прості. Перше питання – як ти? От як ти? Що з тобою відбувається? І наступне питання, яке має йти за ним – як тобі з цим? Да? Тобто ці питання, які дають таку можливість партнеру проговорити, що з ним відбувається, як він. Дякуємо за ці поради, пане Віталію. Дякуємо. Це був Віталій Гаврилюк, психолог. А ми продовжимо.